Добрий вечір. Це програма під абажуром» І ми з вами у прямому ефірі. Знаєте, час від часу у цю студію я запрошую людей, які були там, на сході нашої країни, де йде війна. Через якось їхні спогади, їхні емоції, їхні оцінки ми дізнаємося про те, чого ми не знаємо. Звичайно, ми бачимо новини, звичайно, ми чуємо, що відбувається, але чим живуть хлопці, чим живуть... Наші патріоти, які захищають нашу Україну, ми не так багато знаємо насправді. Сьогоднішній мій гість, він такий особливий. Народився він тут, у Хмельницькому. Не тут. А, зараз виправиш мене. Народився, він, де саме він скаже, але принаймні в Україні це точно. 15 років прожив у Москві. Останні два Шеста. роки він знову повернувся в Україну. З концертами їздить в зону АТО. Він дуже класний музикант. А ще одна така деталь: він такий прадавній нащадок Тараса Григоровича Шевченка. Це Віктор Відоменко. Добрий вечір. Добрий вечір. Де народився? Ну, по-перше, я хочу вас дуже завдячити за те, що ви позвали мене на цю програму, бо це цікаво, і для мене це є якийсь такий. Ну, Що? Круто. Ми знайомі давно, і якщо ти не проти, ми можемо і на тиспілкуватися. Да. Е, значить, е, ну якщо сказали про Шевченка, коротко. Е, я це не вважаю якою своєю заслугою. Ну, ну це таке, я як, як, як доля випала, але дійсно він є мій е, прапрапрадід. По, ну, не прямий, а по брату uh -huh. Йосипу, його рідному брату, від нього пішло це наше коріння. Я якраз народився не в Хмельницькому. Народився вот та, я чи? в селі Моренці, Черкаська область, це там, де там, і народився і Шевченко. Шевченко. От, і прожив там до першого класу. Потім сім'я виїхала в Хмельницькому. А чого я це забула? Колись ти мені давно про це розповідав? Сім'я виїхала в Хмельницький, так ми тут е, з тих пір і живемо. Угу. Це з, з другого класу, ну фактично, так, да, це моє рідне місто, це моє Бачко, дитинство. Твій це Так, про це воно да, там дослідили. Там є музей Шевченка, музеї в Шевченковому, в Моренцях це є ці всі. Списки нащадків енелогічне ну, дерево. Да, ну ну, ну, у будь-якої людини є нащадки. це Так повезло, що ну, в мене такий нащадок я ним пишаю страшенно просто, uh -huh. бо це величезна людина, дійсно. Я останній час, особливо, до речі, після оцих цих подій. Які почалися з Криму для мене особисто. Це, це, Ти була, знаєш, це я... для мене була образа, така Крим, це якийсь такий Рубікон, який зачеркнув просто в моєму житті, поставив таку величезну, Можливо. жирну, таку лінію до і після. І я потім вже зрозумів. І Російську країну і Україну, і, і все це стало для мене. От воно склалося в якийсь такий свій пазл. От. Ну, це щодо Криму, я хочу повернутися до Шевченка. І після цього я якраз почав розуміти Шевченка дійсно. Я його почав перечитувати. І те, що для а мене тому, що колись воно він, було. Він, власне, писав ніби от про сьогоднішні часи. А в тому то й справа. Е, я його не відчував в 10 класі. Я його ну, я знаю. читав, ну, знав. Тому що от. ми всі такі були. Ти розумієш. Але ж, а тут я прочитав, а це ж от, от він воно про це все. писав. Я, як він знав це? Це, це просто. Якийсь... Вітя, ти часто там Но. буваєш от, е, в зоні АТО. Ти буваєш там на Сході. От мене цікавить і те, коли ти сюди приїздиш. От для тебе якось закінчується війна? І взагалі, як ти відчуваєш, у нас взагалі в Україні є війна? Значить, я що скажу? Для мене війна почалася з окупації Криму. Ну я вже та, сказав, це сказав. Та. перед цим. Угу. Це однозначно. Але ж ну, є велика країна, в ній живе 25 мільйонів населення. Це різні люди. Це ти говориш про яку країну? Про Україну. 25 мільйонів. А, 45. Ну, може й менше вже трохи. Вибачає. 45 мільйонів, так. Вони все це розуміють по-своєму. Я мало, я не тільки ж їжу там на, на схід. Ми їздимо Чернівецька область, Буковина, Закарпаття, Львів, Волинь. Я спілкуюсь з людьми. На жаль, на жаль, на, на превеликий, вони не живуть в війні, та й на Смельницькому. А як по-твоєму? Як взагалі це мало бути? Ну, от дивися, там дійсно війна, там ведуться якісь бої, там гинуть наші хлопці. Гинуть хлопці да. Що мало бути тут, на цій території? Ну, я, я ж не можу там, відповідати за наш уряд чи за президента. Тим більше я не в їхній шкурі, я, я не знаю. Ну, якби по мені, ну я таки провожу паралелі. От. Живу я в трьохкімнатній квартирі. У да. мене сусід, ну він такий бандікуватий сусід з кулаками, з добрими. Це насправді так? Ні, я привожу а, приклад. До Треба все весь аналіз зводить до простої ситуації. Вона. Вона тільки. Я розумію. Люди він те, пішов які мене, забрав одну територію? кімнату, набив мені морду, сказав, що це вже моя кімната, бо в мене тут скрепи, в мене в цій кімнаті колись 500 років назад тут хресили мою бабусю, то, то це моя кімната. Ну, приблизно так. Вот. І я для себе вирішив, що я з цим сусідом. Ну він забрав мене. Я з ним перериваю. Стосунки. Стосунки, ну mm -hmm. дійсно, ну я з ним не здоровкаюся, я з ним нічого не маю. От, він мене образив, все. Наже якась така, вийшов такий ну, нонсенс. А боротися за те, От, що він за тебе забрав? також зайшов сусід, він віді. забрав. Ну ми ж ніхто не сказав, що це ну кажуть, але не настільки. Я б, я, зрозуміла, твій приклад. я б вів би візовий режим, закрив би кордон, я би з ним не торгував, не держав би там свою в нього. Там кондитерську фабрику, чи ще щось зараз. Я хвилинку перепрошую. Ми ж... працюємо в прямому ефірі. Якщо ви хочете доєднатися до теми нашої розмови, хочете поспілкуватися з Віктором mm -hmm. Відоменко. Будь ласка, телефонуйте. Якщо щось вас збудило до якоїсь думки, ми будемо раді її почути. Від... того, оскільки війну ніхто не об'явив, ні, ніхто в нас, а то там воно називається, чи ще якось того в мене нема. Якихось претензій до людей, бо війни ж нема. Хтось там втік в Польщу, щоб не призватися, хтось втік в Росію, щоб не поїхати на цю війну, але ж війни нема. От. Тому я так думаю, що кожна людина, вона вже в українська, вона має для себе вирішити, війна це для неї чи не. Для мене це війна. Давай, давай з тобою Поговоримо Тому я відношусь до цього, як до війни. Поговоримо про Ардесант. Це команда, яка у вас є, київська команда, так. яка їздить в зону АТО, з концертами. З якою метою? Значить, мету я вам чесно тобі скажу. Це, по-перше, це потрібно мені. Навіть, ну, по і, і всім тим артистам. Ну, що скажу про Ардесант. Це. Така якась творча. Потрібно така... тобі, з якої сторони. Поясню, це така якась творча, така одиниця, яка об'єднує поетів, гумористів, mm -hmm. співаків, там, навіть політиків, які їдуть до наших військових, ну, як волонтери. І щось їм. Несуть, з концертом. несуть добре. Да. Співають пісні, там ну підтримують. Я, наприклад, як українець, як, як розуміючи, що це таке війна, і проводячи навіть паралелі з Другою світовою, коли їздили там, Шуйженко по, по фронтах, це це ж було в нас. Вот. Я я вже в такому віці доволі такому немолодому, не скажімо так. Хоча б Добре, я... Вітя. Я зрозуміла, що... я я хочу... я зрозуміла що з якої сторони Чим... ти с... та, допомогти. Її... Щось а як це... взагалі от хлопці реагують? Які пісні їм потрібні? Який гумор їм потрібен? На кого вони хочуть дивитися, з ким хочуть Значить, спілкуватися? Я, вам... я скажу, що це їм не потрібно якусь там патріотику, якусь отаку папу. Пафосну якусь таку, їм потрібно звичайне людське слово, звичайно, якесь більш навіть, скажімо так, розвагу. бо... Угу, все ж таке. Да, вони, вони хочуть відпочити. Відпочити. Ну, відпочити... Ну, Позитивних емоцій. І не тільки там? ну, відпочити це в тому сенсі, що. Вони хочуть повернутися якби до, до себе додому до на, на весілля, там де вони були, там на якісь там свята, де вони були, там, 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 там вже не співають такі пісні. Ага, ага", там, а ну, там же ж молоді дівчата артистки приїжджають. 에, ну, хочуть подивитися, ми возим там, їздять з нами молоді дівчата, співачки. І, ну, хлопці сидять. В тих окопах е дівчат mm. там нема практично. Їм хочеться в нормальному, однозначно, я абсолютно. абсолютно без усіляких Сенсі, подвійних. Да, там, їм там, просто речей. приємно подивитися на красивих дівчат, які ще співають. Вітя, ми зробили таку така... підбірку фотографій. Ми зараз їх будемо бачити на екрані, і ти зможеш трошечки їх прокоментувати, сказати, що це саме, от, хто це. І гадаю, тоді через ці фотографії, от, до прикладу, Луганська область, оце по -мо... мені здається, що це. Це ваша команда, власне, так? Ну, це команда, я скажу, вона різна, абсолютно. Сама ідея, вона об'єднує, як кажуть, формат. Але залучаються артисти, ну, кожен раз. А, до речі, а як оперу сприймають хлопці? Там вже є і оперні співати. Ну я зараз розкажу. Кожен раз вони їздять абсолютно різні артисти. Різного рівня розкрутки, розкрутки скажімо угу. так, вони, вони всі класні. Навіть ті, що їх ніхто не знає, вони теж класні. Але там, от, там є зараз показали Миколичук, Анатолій. Анатолій. Це Матвійчук. Мат Матвійчук угу. – це народний артист так, так. України, така знана людина. Там Карпа їздила з нами. Ірена, uh -huh. Ірена багато заслужених, багато. Ну, при цьому в нас в самому нашому колективі цієї градації нема. Шо? Ти заслужений, ти народний, ти ніякий, як випадає спимо. В, а спальних в вашій мішках. команді ще був Володимир Семистяг. Та? Це досить така легендарна особистість. Семистяга. Семистяга, Так, так, от, да, от він якраз угу. на фотографії. Це е, така людина дуже неординарна. Це е, професор. Він, в був. він професор е, е, Луганського університету, який створив там е, підпілля після окупації Луганська. І підпілля працювало, вони багато дуже зробили. Ну, потім його сепаратісти взяли. Він не отсидів 21 день в камері смертників. Був, він вже приговорений до смертної кари. От, але ж ну, на щастя вдалося йому втікти. І то тільки завдяки тому, що вони там всі понапивалися. Ну, ну просто Смерть, понапивалася. І він викрав ключі і. Вдалося йому втікти. Потім він перебирався ще з великими трудностями через той кордон. І зараз він їздить також з вами в вашій команді. Він їздить, так. Та. Зараз в нього з здоров'ям там щось не дуже. Давай Але далі дивитися фотографії, бо наш час так швидко спливає. Це серед бійців, ти, я так розумію, та да, ваша це команда. Серед та. бійців можна там... далі, будь ласка. Е... От, а це, була. Поверніть, будь ласка, цю фотографію. Це, це Цікаво, це ми були, це, ну це майже підписками. Це блогер і кореспондент з Голландії, Томас Лідер, який з нами їздив, він е, все знімав, е, нотував, все абсолютно. Притом дуже цікаво. Він, казалось би, європейець такий, він має там. Планшети всякі має. А він все ручкою Ручка. на бумажку це, на папір записав, <світ> да. Вот. Е і дуже цікава людина, бо він зараз зупиніть цю фотографію, я розкажу. І він е казав, що в ну, це для нього було страшенне відкриття. Серьезно? Абсолютно, бо він казав, що в Голландії ну, ніхто цього не знає. Там працюють російські телеканали виключно. І всі вся Голландія вона знає те, що сказали те, що Кісільов їм шкода, розказав. Це вони знають. Це, це я скажу і про Німеччину, це я скажу про Італію, про всю Європу. Та й про Америку, до речі. Та й до речі, і і про а Ізраїль. Ми можемо подивитися наступну фотографію. От, оце дуже цікава фотка, того, що тут оця симпатична така дівчина, її називаємо, вона, щоб розвіяти такі міфи, Міф. я хочу про. Поганих таких росіян, вона приїхала з Новосибірська. Це лікар, яка теж, е, вона мені сказала, що на мене Крим е, зробив. Е, я, вона каже, я була страшенно проти Майдану, така була, е, і каже, коли сталося з Кримом, я купила квиток на літак і прилетіла в Київ. Пішла на Майдан. І потім вона попала вже добровольцем на фронт. І по цей день вона тому це парамедик, це людина, яка виносить поранених з поля бою під кулями, під градами, під гранатами. От я росіян там бачив немало. А знаєш, от я хотіла тебе запитати не росіян, тих, що в Україні, а тих, що приїхали з Росії. Ну, як волонтери і допомагати, як да, медики. Да. А скажи Вітя, між собою бійці спілкуються якою мовою? Українською, російською, взагалі, не. чи є там якісь такі от нюанси Значить, відносно? мови? Значить, Проблеми мовної нема взагалі, не існує в них. Вона в Україні роздута. Я, я сказав, знаю це, що... того я і запитую. Розумієш? Ті хлопці, які Значить, там... ті хлопці, які приїхали з Дніпропетровська, з Полтави, з Харкова, з Одеси, з Криму. Там багато кримчан, до речі, багато донецьких, багато луганських. Вони в більшості спілкуються російською мовою. Бо цей і їхня але це не заважає їм бути патріотами України, і любити Україну, тобто це неважливо, абсолютно. дійсно. Абсолютно. Насправді, я я вам скажу я, я абсолютно переконаний в тому, що Україна має мати одну державну мову державну Українсь... так, І якщо ти державослужбовець, ти маєш знати закони, мову. історію, мову. Це навіть я не можу на на це сперечатися. Але оскільки історично Україна це держава не моноетнічна, така, як, угу. наприклад, Польща чи Болгарія чи, чи Литва навіть та же. Історично так склалося. Тому ну, тут на і жаль, чи не на жаль, угу. ми ну, не можемо можем перескочити оцей період. Ну, я дивлюся, мене дуже. Я радію, коли йде бабуся. Йде внучка маленька, йде мама. Вони говорять російською, внучка говорить українською з ними. Це прийде. Ну його не можна отако от молотком нав'язати. Я ну. походжу з тобою, що з дітей треба починати. Діти, я скажу більше, ми приїхали в Сєвєродонецьк. Донецьк. Це зараз. От ми зараз бачимо дітки, співають їм. Так? Да, да. Бо я бачу, що ручка До на серці. Це, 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 це взагалі, це, це станиця Луганська. Це, Саме, саме пекло, де, де, де вже просто е, кордон з, з Фронт. Луганськом. Лінія фронту. Так. Вот. І діти, молодь е, в Маріуполі, Сєвєродонецьк, Краматорськ, Лисичанськ. Вони молодь говорить по-українськи в більшості. З, чуть старші за 30-40 років вони всі говорять по-російськи. Їх не перевчиш і не треба. От. Але я, я багато бачу патріотів там на фронті, які говорять про російськи російською мовою. Оце я хотіла власне теж від тебе почути також. У нас є ще фотографії, давай подивимося. А покажіть нам, що там. О, гусак. О, гусак, це. Це ми були, е, ну вони не на фронті стоять, ці бійці, але вони зато стоять за три кілометри до російського кордону. Це в них талісман такий був. Талісман? Гусак, так. Да. Вони сказали, що а де з... вони його взяли? Не знаю, за, за цього ми <риває> це... Талісман. порвемо йому голову. Серйозно? Да. Ну, це у вас різні співаю, площадки, да. Да, різні площадки, це от на грузовій машині. Та, я так Ну так, да, це імпровізовані сцени такі угу. роблять. А, і, а ну, там ще є одна цікава фотографія, то, де ви може. в полі працюєте. Це, це в полі, це взагалі на, фар. Встироні. На okay. У нас світомузика така, а буває танки приїжджають, включають фари нам. Вот. Ну, Такі от. Віті, сьогодні. я би хотіла все ж таки торкнутися ще тої сторінки твого життя, коли ти був в Москві. Ти виїхав в Москву в 99-му році. 99 році при незалежній Україні. Чому ти туди При поїхав? незалежній. ти хороший музикант. Я знаю, що ну, я скажу тоді в мене в голові трошки було інше. Ніхто ж Крим тоді не займав, якби вони взяли. Я тоді Росія для тебе була якою більш прогресивною, ніж Росія, більш ну тоді вона була інша. Ну, інша, принаймні, інша вона була ззовні. Я, я зараз зрозумів, що всередині вона була така ж сама, але ж зовні там якось. Один... Тобі здавалося, що це більш демократична ну, мені не країна? Не демократично та? Ну, Там тоді був Горбачов, який розвалив цього монстра. От, да, який віддав Німеччину, німцям, Польщу, полякам. Це, це величезна взагалі справа була, і честь йому і хвала, що, що він це зробив. От, потім прийшов Єльцин, ну, в принципі, він продовжував би, цю його справу. І, і там дійсно була на той час демократія. Ну, принаймні, здавалося. Так. Ні, вона була. була. Вона була да. Бо були німцові, були хакамади, були Явлінські, там щось воно все було таке прогресивне. НТВ тоді почало. НТВ. Все. Вони там е, почали їх признавати всякі Європи, Америки. Це, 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 це все було. Бо тут, е, тут на той час був Совок. Це був кучма. Ну і там у тебе, в принципі, досить перспективна була робота, ти працював вот. з досить відомими людьми, це і Сіров, ну, це, та, таке, це да. багато різних років. Я працював ворців. там з людьми, я міг і тут працювати з людьми, але там воно, воно було на той час перспективніше. Ми вірили всі, що це така от демократія, Росія. А виїхати вже з Москви, з Росії, ти вирішив під час Революції Гідності? Це вплинуло. Я це мене була вплинув, мотивація. чи Крим, я вплинув Крим, сказав. Крим, так, да, абсолютно. Він, він, він мене перечеркнув повністю. Я знаю, що серед твоїх знайомих Тому є люди. Я ж не. Я ж не. Навіть я їм казав, що. І Крим, це хорошо, Крим, але саме головне, що мене вбило, це люди, які зі мною працювали, музиканти, не політики. Ні, я від не ну, відмовилися? люди. Ні, вони від мене не відмовились. Але вони. Підтримали оце все? Оцю анексію, вони Путін. не рахували, що це погано. Я кажу, ну ви хоч би вибачилися. Ну, сказали, ну ти знаєш, ну як приб'єш. Вітя, а скажи мені, бо ми настільки вже швидко йдемо до завершення, а серед твоїх знайомих є люди, які працювали в, в прес-центрі при Путіні, коли він ще був прем'єр-міністром. От ну. якщо буквально два-три якихось характеристики, що це була за людина? Ну це гад. І тоді. Та, то повний, це повне таке, як по-російськи сказати, нічтожество. Ну, гніда. От, як його? Це його характеризували його все оточення. Це, це страшна людина, це, це просто біда, я вже бачу. Ну, це, по-перше, сама біда Росії. Навіть не нас. Але ж воно ну, ну, таке от, з'явилося. там, ну, є. Я думаю, воно там з'явилося не безпідставно. От вони mm -hmm. його хотіли. От от, що мене образило, це народ. Якби, ну, як ти пам'ятаєш, Совєтський Союз був Брежнєв, всі сміялися над ним, всі знали, що це е, якось там на кухнях. ну, Це одна ситуація. Ну, друга ситуація, коли. Оцього виродка підтримує весь народ і, і він Бач, що його значить хоче. пропаганда він його хоче. Яка сила у цього? телебачення? Віті, я тобі дуже дякую. Ми вже підійшли до завершення. Уже, да. Я знаю, що да, я знаю, що такий командний іпізок хотів сказати. Я знаю, я теж я знаю, що є такий командний епізод. Я його просто розповім значно швидше, бо коли Вітя мені розповідав, я дійсно сміялася. Вони з'їли Путіна. Вони коли були в АТО, вони з'їли Путіна, а, а Путін так. це був <схай> козел. Ні, ні, так? Був, ми були в військових, в них був козел, який називався Путін. Полковий козел такий. Ну, вони його вирощували, там травичкою кормили, він по фолі ходив, там зтернів збирав. Ну вже під наш приїзд вони віддали. Останню Ой, рубаху. Сміхи, як їх, чесне <зарізали> слово. Зарізали козаки. Виходимо просто з ефіру. Дякую тобі щиро. Дякую. Добре, Так, і натхнення тобі в творчості, і дякую за ту справу, яку ти робиш. І дякую нашим глядачам, ви дивились програму під абажуром». Не будьте байдужими. А ми побачимося завтра у програмі під Вікторе, Віктора, у тебе ще є група. Ви зараз їдете в Полтаву кудись, так? Якусь готувати готуєте окрему програму. Так, що там якісь руки Це етнічний фестиваль чи що? Ні, це рух.